Безоплатний та швидкісний. В Івано-Франківську планують збільшити кількість точок доступу до безкоштовного Wi-Fi. Уже навіть визначилися із сумою 120 тисяч гривень. Ці гроші розділять на їх облаштування та обслуговування. Підключитися до мережі, обіцяють комунальники, уже невдовзі можна буде не лише у середмісті, але й в скверах та парках. Це є повністю вся центральна частина міста. Тобто вулиця, ну, 100-метрівка наша, Віччевий майдан, біля ратуші, оця частинка, на ключових зупинках, де багато людей є, і так само, зокрема, от на вулиці Галицькій ми недавно поставили зупинку, і там так само ми плануємо зараз підключити, власне, Wi-Fi, те саме буде на Ністровській, де робиться реконструкція тротуару. Безкоштовний Wi-Fi просто на вулиці, кажуть франківці, справа приваблива, і що більше таких точок, то краще. От лише побоюються, аби вільний доступ до мережі не заполонив увесь вільний час. Деколи потрібна якась термінова інформація, якщо є можливість зайти, то чому би і ні. Ну, деколи так, ну, потрібно, але є в цьому деколи і мінус, бо зараз людство в більшості навіть в кафе сидить і знову в телефонах, а не спілкується. Є і мінус, але кому як. А в принципі нічого поганого в цьому я не бачу. Ми за живе спілкування. Люди приходять в ресторани і в кафе і не звертають уваги один на одного, не спілкуються між собою, сидять в телефонах і, ну, в принципі, можна так і вдома позайматись. Для ділових людей, напевно, є якісь такі заклади, ресторани, де вони можуть пообідати, повечеряти, поснідати і скористуватися інтернетом. А так, для спілкування краще, звичайно, між собою спілкуватися. Це гарна практика, коли Wi-Fi точки є по цілому місту, в відпочинковій зоні. Тільки ми бачимо, що відпочинкових зон у нас в місті дедалі менше. То крім того, щоб відкривали ще додаткові Wi-Fi точки, нам потрібно ще ці зони, в яких би люди могли би спокійно користуватися цим інтернетом, для того, щоб бути комунікабельним і завжди бути в курсі подій. Облаштувати нові точки доступу до інтернету, а таких запланували понад 20, комунальники обіцяють уже до кінця літа. Наталія Лозовик, Віталій Магалаті, телеканал 402.